No, Ati, haidem. Не знаю, пойдем, как раздвигаемся. О, я и мать, по моему хую я и мать. Я и мать. Я і буду мати, маю вихову, а маю вихову от ера. Маю. Я і матка будем копати, а будем цепочка. Почему я це посадили, ой, ай кура, жора. Они поїли. Як я назвав, да ви там пишіть. Будем гладко поти мой отец. Ось ти, а який хуй, а я тихо. Quem já dá cordial pra gente não ter útil? Você diga dono, não. Farmi dono. Йой, йдемо до глави б'ємо.